Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин Віла Віва, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную перчатки від канадської торгової марки Чаос. Це теплі перчатки, звичайно, на зимний період, на зимний час, коли вам треба бути постійно в теплі. Коли на дворі холодно, зимно, то треба зносити, звичайно, і якісні перчатки. Ось торгова марка Чаос дбає про комфорт і надійність. Ці перчатки, модель, яка називається дуже цікава, Herios Emerland. Вони мають особливість. По-перше, вони теплі, як ви бачите, в'язані, натуральні, шерстяні. І під пальчики. Тобто в зимовий час, коли вам треба щось на дворі робити, інколи треба оці пальчики. Ну, мається на увазі, от ви заходите в транспорт, і вам треба щось з гаманця достати. То коли у вас варіжки захищені, то вам дуже незручно доставати щось. А якщо вам не треба зберігати тепло кінцівок палець, тобто коли ви заходите в приміщення, в транспорт, то підіймаєте ось оцю законцовочку, вона застьобується ось тут, і ваші пальчики потім можуть робити дрібні речі, які вам треба для того, щоб там розрахуватись, щось робити. І тим самим вам і тепло, і корисно. Як ви бачите, достатньо длинна частина зап'ястя в'язаних перчаток. Їх можна подкатати, якщо треба, розтягнути. В зимовий час в таких перчатках дуже тепло. Є право-ліво, це набор, звичайно. Вони безрозмірні, тому що дуже гарно тягнуться. Це дорослі перчатки. Ну, враховуючи, що підлітки вже в році 14-15 років мають габарити, як і дорослі, то це унісекс на всі варіанти. Немає розміру, повторюсь, розмір один на всіх. Тобто, якщо вам сподобались в'язані перчатки під прості пальці з зарахуванням, щоб було так закривати, ви можете прийти в наш магазин і купити. Якісна продукція в нашому магазині від канадської торгової марки Чаос. Приходьте, купуйте, замовляйте перчатки Чаос під пальці. Сподобався відеоогляд зимових перчаток, в'язаних під палець від торгової марки Чаос. Модель, повторюсь, називається Herios Emerland. Ви можете завжди нас замовити ці перчатки чи купити. Приходьте в магазин, ми працюємо кожного дня. Чи замовляйте на сайті, переходячи по посилці нашого YouTube-каналу Віла Віва на сайт vilaviva.com.ua, і там ці перчатки можна замовити. До зустрічі!